Усім привіт! Мене звати Дар'я, і я прямую на б'юті-вечірку, яка буде у Бартоломео. Сьогодні в мене буде особливий день. Я буду фотографом на цій б'юті-вечірці. Трохи нервую, надіюся, в мене все вийде. Підходжу до входу, там вже видно корабель. По дорозі стоять цікаві та незвичайні скульптури. На вулиці, до речі, мінус 7 градусів, але світить сонечко і погода дуже приємна. Взагалі я тут вперше. Цікаво, що там всередині. Я знаю, що Бартоломео – це зона відпочинку. Там багато дерев, є басейн та ресторан. Привіт! Це моя подруга Олена. Вона прийме участь у заході і буде фотографуватися. Тут дуже гарно. Доглянута територія. Ми на місці. В нашому будиночку для івентів панує святкова атмосфера. Гарний вид з вікна на пристань. Дівчата наводять красу. Зараз зробимо макіяж і гайда фоткатися. В програмі був яскравий вечірній макіяж, а також догляд за шкірою і віковий макіяж. Гуляємо по території, шукаємо локації для фото. Тут дуже гарно. Вон там корабель та білий кінь. Трохи покажу вам фото, які вийшли. Отже, що я можу сказати про цей івент? Любі жінки, будьте щасливі, гарні, доглянуті, будь-де і будь-коли. Краса не має віку. А вам дякую за перегляд, бажаю вдалого дня і гарного настрою. Побачимося у наступних відео. До побачення!